До кінця травня у регіоні збережеться надзвичайна пожежна небезпека. Головна пересторога спеціалістів на цей час – обережне поводження з вогнем, особливо в екосистемах. З підвищенням температури і теплих днів люди планують виїжджати на природу, на відпочинок. Але, на жаль, не всі люди дотримуються правил пожежної безпеки. Наголошуємо, що в лісі категорично заборонено розводити багаття. Якщо ви стали свідком пожежі, ви можете на початковій стадії самостійно ліквідувати будь-яке займання, засипати землею або залити водою. Якщо ж ви вважаєте, що ви не зможете впоратися з цією ситуацією, то не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101.